Косовиця під обстрілами. Аграрії Дніпропетровщини розпочали збір ранніх зернових. Робота у всіх 7 районах області. Найтяжче хліборобам на прифронтових територіях. Так, під постійними обстрілами та вибухами працюють хлібороби Криворізького району. Там і лани одного з провідних українських агрохолдингів «КСДЖ Агро». Щодня комбайнери посеред пшениці знаходять нерозірвані касетні снаряди та уламки ворожих ракет. І навіть у таких небезпечних умовах, ризикуючи життям, хлібороби жнивують. Бувала в полях і наша Ольга Величко. Під постійними обстрілами та розривами снарядів у таких умовах аграріям Дніпропетровщини цьогоріч доводиться збирати врожай. Жнива наразі по всьому регіону та найтяжче хліборобам Криворіжжя. Якнайшвидше зібрати зернові без втрат – головне завдання комбайнерів агрохолдингу «КСДЖ Агро». Кажуть, рашисти щодня гатять по полях навмисно, аби зірвати косовицю пшениці та знищити український хліб. Тож аграрії працюють чим дуж, не гаючи ані хвилини. 250 гектар побили, так? 337 гектар побили. 237 гектар побили. Тепер ще в нас, скажу, є масів 402 гектара, там теж є частіші прильоти. Пан Олександр показує побиту пшеницю. Окупанти за останні декілька днів вдарили по декількох полях. Лише на одному з ланів комбайнери нарахували 11 вирв від снарядів. І це лише те, що можна розгледіти з краю поля. Якби вони вдарили іменно зараз, згоріло поле б, звісно. А так, що воно ще було, зеленка була, це вони вдарили, то воно, слава Богу, у нас не згоріло. А ось не встигли комбайнери обійти коло, як натрапили на нерозірваний касетний снаряд. І такими рашистськими сюрпризами усіяна вся пшениця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ось ще й сім. Сім штук. На цьому полі врожай залишків від касетних боєприпасів. Це буквально за 10 минут ходьби по полю. Це ось залишки від касетних шнурків, які детонірують, коли відривається шнурок, вона детонірує. Це їх тут у нас колекція. Якщо натрапляють на снаряд, повідомляють рятувальникам. Але пшениця чекати не може, кажуть хлібороби. Тож практично на осліп продовжують жнивувати. Так, на середині поля комбайнери натрапили на ракету. От вона лежить прямо перед нами. Пан Сергій згадує, це був ранок. Тільки-но починали з напарником роботу. Виїхали в поле, як раптом щось у пшениці блиснуло. Ракету, яку застрягла в землі, зняли на відео. От неї залишилися одні уламки. По ідеї, її просто наше ПВО збило. Я її обкосив по кругу, вибрали куски. Сергій каже, полишати техніку і тікати і думки не мав, адже пшеницю треба негайно прибирати. Тож уламки снарядів склали докупи і гайда за комбайн. Ось, смотрите, був прильот, іспортило нам поле, зробило таку яму. От тут рядочком ми зібрали... Визвали МЧС. Поки ми знімали жнива, окупанти завдали нових ударів по Апостолівській громаді. На щастя, цю пшеницю снаряди оминули, але сусіднє поле зачепило. Аграрії із болем спостерігають за палаючим збіжжям. Це, як кажуть, камінь на серце. Як серпом по серцю, як кажуть. Звісно, було б горяче, скільки сюди вложено, скільки це саме. І труда, і средств, ну, і щоб воно згоріло, ну це вже. У нас тут воно бочка, можете воно подивитися, з водою. Якось би самі боролися. Ми ж тут вже год робили, щоб виростити цей врожай і взяти бросить. Ну, понятно, що всіх, тим більше в нас колектив такий, що це люди роблять вже по 20 років, кажу, їх є чувство прив'язаності до землі. До те, щоб зібратися і що виростили. Свій труд хоча б подивитися, що ми зробили. За день хлібороби встигають зібрати врожай зі 110 гектарів. Аграрії кажуть, цьогоріч врожай буде нижче майже удвічі, ніж торік. Причини – відсутність опадів і, звичайно, війна. На ділянках агрохолдингу вже зібрали озимий ячмінь, наразі жнивують пшеницю. У 2021-му зернових врожай був понад 4 тонни з гектара. Цьогоріч, кажуть, 2,5. Це чим швидше, тим краще. І все для цього ми організаційні питання закриваємо, щоб це максимально швидше. Тобто кількість комбайнів, машин, щоб ніяких простоїв, поломок і так далі. І ми стараємося убрати, ми ячмінь убрали в 7-денний період, пшеницю ми стараємося убрати в 10.
10-дневной. Ее в три раза больше площадь, поэтому мы ставим перед собой задачу в течение 10 дней закончить. Вот мы убираем практически 3 дня, вот у нас еще 7 дней есть, чтобы завершить эту уборку. Коли ми повернулися з полів, аграрії повідомили, у пшениці знайшли уламки ще однієї ворожої ракети. Вона тільки-но прилетіла. Хай зарядь, ми все одно її уберемо. Тут навіть речі не може бути. Бачите, яка пшениця? Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».